В Україні нові правила військового обліку, пояснення черкаського терцентру комплектування. В Україні запровадили нові правила військового обліку. Вони не суттєво відрізняються від попередніх, але мають кілька важливих змін, розповіла Суспільному речниця територіального центру комплектування в Черкаській області Аліна Кривошия. Зміни, зокрема, стосуються перебування військовозобов'язаних українців за кордоном, пояснила речниця. Чоловіки, які перебувають за кордоном понад три місяці, мають знятися з обліку з районних центрів комплектування і стати на військовий облік в посольстві або консульстві у тій державі, де вони проживають. Призовникам надається тиждень для оновлення даних. Призовники і військовозобов'язані мають протягом семи діб подати будь які облікові дані, які в них змінились, тобто або вони одружились, або змінили місце проживання чи місце роботи, вони мають ці дані подати до територіальних центрів комплектування. Призовники з 16 років мають ставати на військовий облік. Військовий облік не є мобілізацією, пояснила Аліна Кривошея. Мають ставати на військовий облік із 16 років. Робиться це організовано в навчальних закладах, де вони перебувають. Перевіряється стан їхнього здоров'я через військово-лікарську комісію, встановлюється придатність або непридатність до військової служби, і вони продовжують бути на військовому обліку. Військовий облік не дорівнює мобілізації, тому не варто хвилюватися, пояснила речниця. Нині жінки в Україні не підлягають обов'язковій мобілізації та жодних заборон на виїзд за кордон не мають, повідомила Аліна Кривошия. Що стосується жінок, які закінчують медичні заклади або ж здобувають фармацевтичну освіту, то за два місяці до завершення навчання навчальні заклади зобов'язані подати список жінок, які закінчують навчання до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, пояснила речниця. За її словами, жінки, які здобули медичну освіту до прийняття цієї постанови, можуть працювати і не бути військово зобов'язаними та не ставати на військовий облік до 2026 року. Жінки, які мають спеціальність, яка споріднена з військово-обліковою спеціальністю, відповідно до наказу міністерства оборони за номером 313 стають на військовий облік виключно за власним бажанням, повідомила речниця територіального центру комплектування у Черкаській області Аліна Кривошея.